Вітаю! Можливо, ви читали, що Монобанк заявив, що буде закривати рахунки клієнтів. Але це не лише буде Монобанк, будуть і інші банки це робити. Звертаю вашу увагу, я робив відео, попереджав, що банки будуть проводити верифікацію. Іншими словами, перевірку вас особисто. На сьогоднішній момент дуже важливо, щоб банки розібралися, хто реально, скажімо так, залишився в Україні, користується банківськими послугами, платіжними картками і так далі. Верифікація – це мається на увазі, ви приходите в банк, деякі банки вимагають паспорт, деякі достатньо ваше, так сказати, обличчя, відповідно, перевіряють ваші, як би сказати, всі координати. Якщо все співпадає, проблем нема, ви пройшли верифікацію, користуйтесь. Якщо людина не приходить, по різним причинам, можливо, людина загинула, але картки хтось користується. Це вже злочин. Зразу говорю. Це не можна. Навіть якщо це родич, не можна. Не можна це робити. Навіть якщо це ваш родич і залишилась картка, не можна. Ви повинні стати, скажімо, отримати наслідство, да. А тільки після цього маєте право користуватися. А так не можна. Ні, розумію, що користується. Крім того, можливо, ситуація, що картку вкрали. Тоді ще гірше. Знов-таки виникає запитання, людина виїхала за кордон. Як виїхала? Що виїхала? Законно, незаконно? Тобто мається на увазі верифікація навести лад. Да, у нас на сьогоднішній момент в зв'язку з цими всіми подіями є частковий хаос. Коли банки не зовсім чітко розуміють, чи це дійсно реальна людина, чи це тільки залишився рахунок банку. Тому проводиться верифікація. Нічого страшного нема. Ніхто не буде вимагати від вас, а ну розповідайте мені, де ви взяли гроші. Ні. Верифікація не фінмоніторинг. Це не вимагає від вас підтвердження появи грошей. Від цього банк не буде вас питати, де ви взяли. Він може спитати, яка у вас зараз заробітна плата. Може сказати, безробітна. Яка різниця? Це не принципово. Що ви скажете, то там в анкеті буде. Це анкета більш потрібна для того, щоб вам пропонувати послуги банка. Наприклад, ви говорите, я заробляю 50 тисяч. О, ви вже майже клієнти, вам будуть пропонувати інші послуги. Ви говорите, ні, я там заробляю 5 тисяч, вам будуть постійно пропонувати спожиті кредити. Просто ні. Не тому, просто там якби такі. Так що ніхто ваші гроші рахувати не буде. Навіть якщо прийде сказати, от я зараз там не працюю, а в мене на рахунку мільйон. Мільйон. І ніхто не буде вимагати, а дайте документи, де ви взяли мільйон. Не треба. Верифікація це не вимагає. Так що оце не лякайтесь. Взагалі. Але, якщо людина не з'явиться, по різним причинам, просто. Банк, звичайно, рахунок закриє. А що ж ви хочете? Ні, там є термін, звичайно, півроку, він дає можливість, щоб людина з'явилася. Або, наприклад, прийшов родич і приніс документ, що людина загинула. От він тепер буде власником, будь ласка, є процедура. Як правило, банка це знає, що робити, оформлять. І дійсно, тоді вже рахунок переводиться на нащадків, які отримали спадщину, така ситуація. А якщо людина не заявиться, то там розуміти. І ще, на жаль, на сьогоднішній момент то хаос. Є частина дійсно дуже підозрілих рахунків, дуже. Банки це бачать, що якісь дуже дивні рухи, ви ж розумієте, вони ж бачать, що от є картковий рахунок, вони бачать, що по цьому картковому рахунку якісь дуже дивні платежі йдуть. Ненормальні з точки зору, звичайно, клієнта, або дуже великі, або якісь платежі приходять за кордону великі, потім перераховуються. Оце все виникає підозри. І тому дійсно стоїть мета провести такий аналіз, подивитись, кого дійсно немає. Немає. І тоді розібратися з цими картками, які визивають такі запитання. Звичайно, що якщо, звертаю вашу увагу, якщо ви займаєтесь бізнесом, заборонено платежі здійснювати через картку фізичної особи. Заборонено, просто заборонено. Це робити не можна. Тому якщо ви це робите, тоді вам влетить точно. І на верифікації мало не покажеться. Да. Ні, тоді дійсно можуть до вас задати запитання, а що це за платежі, тому що, розумієте, що таке платежі фізичної особи?
Пішла зарплата до вас. Ну, родичі перерахували гроші, якісь такі. А коли кожен день вам перераховують, ви перераховуєте, хвилиночку, що це за платежі? Причому такі призначення, що це таке? А суми там приблизно 100-200 тисяч, ви що? Що це, ну, що це за гроші, які вас так цікаво бігають? Ні, це бізнес уже. Ну, я розумію. Ні, якщо ви займаєтесь бізнесом, нема проблем. Зареєстрували, приватний підприємець, відкрили рахунок, будь ласка, ніякі проблеми. Але ж податок платити нам, так. А так не можна. І тут дійсно верифікація на меті розібратися. Ну, якщо кредит, самі розумієте, да, банку цікаво розібратися все-таки, в якому стані цей кредит і чому його не погашаєте, чи погашаєте. Ну, ви як розумієте, що якщо залишився кредит, то як мінімум банк може продати цей кредит колекторам, і тоді вже колектори вас шукають і достають. Це вже така питання. Рахунок не закривають і не анулюють. Так що такий нюанс. Ні, просто поставте з розумінням, що дивіться, банк, не, це не значить, що він раз і закрив. Ні, ні. Він це все дає час, ну, як він дає можливість вам своєчасно все зробити. Але якщо дійсно, ну ніяк, ну не вилазь людина, ну нема. І нема ніяких нащадків, ну тоді відповідно скривається, що залишається робити. Значить, людини нема, загинула людина, можливо, можливо. Або уїхала і не хоче. Тож ви ж розумієте, ті люди, які, я розумію, уїхали в Європу, та, я так розумію, там якась верифікація буде. Я не знаю, як будуть банки робити. Так. Можливо, навіть якісь будуть відділення, тобто якусь технологію вони запустять. Але ті, хто уїхали в Росію, ніяк. А як ви хочете? Ні. Там верифікації не буде. І відповідно ті, хто уїхав в Росію і рахунки залишились в Україні, все. Зрадників нам не потрібно. Все дуже чесно. Так що, нагадуємо, що банки ваші рахунки просто так закривати не будуть. Але якщо будете порушувати, закриють. А, як ви хотіли. Ні, мене дивує зразу ваша така цікавість. А чому ви закриваєте? А чому ви порушуєте? Не порушуйте, закривати не буду. Ні, запам'ятайте раз назавжди. Банк завжди йде вам на зустріч. Завжди, навіть якщо у вас от ви, якісь є проблеми, ви, ну, кол-центр існує, позвонили, сказали, от так і так, я не можу там доїхати, підійти. Що мені робити? Банк підскаже, це не проблема. Але треба позвонити, проявити ініціативу. А якщо ви нічого не робите, нічого, або ховаєтесь, оце вже гірше. Тому, будь ласка, не ховайтесь, не лякайтесь, не слухайте цих базікалок, що якщо верифікація, то вас це зараз арештують і будуть вимагати платити податки. Ні, цього все не буде. Просто єдине, що да, перевірити, чи дійсно ви існуєте як фізична особа. І відповідно ваша карта. Так що, дуже вам раджу своєчасно пройти верифікацію, щоб потім не було проблем. А, ну, якщо дійсно закрили рахунок, гроші не пропали. Ви його можете, ви ці гроші можете забрати, але буде дуже велика тяганина. Треба буде тоді, що називається, заднім числом доказати, що це ваші гроші, що ваш рахунок закрили, тому що ви от такий-сякий, і це може затягнутися на дуже тривалий час. Так що просто, що звертаю вашу увагу, пройдіть своєчасно верифікацію. Бачите, вас агітую. Ну, агітую, не агітую, просто раджу, тому що вона плюва річ. Причому, дивіться, ви можете прийти верифікацію, дивіться, наприклад, ви відкривали рахунок в Харкові, зараз ви в Львові. Нема проблем. Абсолютно. Ви йдете в відділення банку, ну, там, приватчі, це не обов'язково йти в Харкові, ще раз говорю, тому що, ні. Ви йдете в відділення от там, де ви зараз знаходитесь. Приходите, говорите, от так і так, да. Ну, в мене я відкривав в Харків, зараз я в Львові. Та нема проблем. Верифікацію тільки так прийдете. Без проблем. Будь-якого банку. Це не обов'язково правило, будь-якого. Банки на сьогоднішній момент, ну, працюють як єдині. Тому для банка немає значення, де ви. Тобто інформація вся сходиться в один центр, розумієте? Тому такої проблем не існує. Вперед за верифікацію. Все, дякую за увагу. І нагадую, що для тих, кого цікавить економіка, є клуб економічної мудрості. Там і кнопочка спонсорства. Так що тисніть, будете економічно мудрими. Ну це так, якщо захочете. А поки що, до побачення. Вітаю вас. Ну якщо дивитесь мій канал, значить щось зацікавило,
Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб «Економічна мудрість». Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості – ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, все розумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуйте.